гарно жити добре, а добре жити ще краще. Слава Ісусу Христу! Мене звати Максим, і я сином, чоловіком і батьком прекрасної родини. За освітою я родинознавець, і місія мого життя – це відкривання радості батьківства. Сьогодні, дякуючи досвіду ініціативи «Тато.нет», моєму власному досвіду сина, чоловіка і батька, я би хотів з вами поділитися певними секретами. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, що є важливіше – кількість чи якість часу? Коли я задаю це питання в групі чоловіків, з якими я працюю, для відкриття їхнього батьківського чи татівського потенціалу, здебільшого голоси відрізняються. Хтось каже кількість, хтось якість, хтось потім дуже розумний, начитаний з різних тренерів каже, а кількість творить якість. Я кажу, а ви всі праві. Тому що не вистачить раз в житті, але дуже добре сказати «я тебе люблю». Не вистачить кожен день казати просто «я тебе люблю» без емоцій і коли слова йдуть вразріз з твоїми вчинками. Дуже важливо тут ключовим в цій кількості і якості бути. Ваша присутність, як батька чи зрештою матері, ваша присутність, як чоловіка чи дружини, синя чи доньки. Оце бути набагато глибинніше, ніж мати. І тільки тоді ми можемо говорити про те, що з роками ми можемо вдосконалювати це бути, нашу присутність і творити якість. Але ціллю має бути не бути ідеальним батьком, коли говорю зараз про батьківство, а тішитись тут і тепер оцією присутністю. Можливо, в цьому є ключ до якості. По-інакшому я ще це називаю задіяність. Є дуже гарний термін англійською commitment, навіть зобов'язання. Присутність, котра зобов'язує батька бути живим в житті своїх дітей. Даруйте за цей досить сильний термін «живим». Адже різні є види присутності чи неприсутності. Навіть з досвіду і практики говорять, що дітям моментами легше прийняти втрату батька, знаючи, що він загинув, хоча це боляче, ніж усвідомлення, що він десь є живий, але йому байдуже до цих дітей. Ми часом думаємо, що добрий батько – це той, котрий даруйте, не п'є, не зраджує, приходить додому, і ось по його статусу, бо він же батько, він добрий. Так я хочу сказати, що ця програма мінімум – бути вірним, дійсно не зраджувати, не зловживати алкоголем, приносити додому зарплату – це автоматично ще не значить, що я є добрим батьком. Знаєте, я жартівливо навіть такий термін «бермудський трикутник доброго батька». Коли переступаючи оцей поріг, ми зникаємо з радарів нашої дружини і наших діточок. Де ми є? Чи ми є з ними поруч? Чи ми є в інтернеті або телебаченні? Перепрошую, в холодильнику, чи ховаємося в туалеті, це місце, де я можу побути, а ще як зі смартфоном, то хрест можна навіть на тому поставити. Чи я на ліжку лежу і кажу, ой, не чіпайте, в татка був тяжкий день. А моя дружина на кухні з декількома дітьми, хтось на шиї з баняками, а в неї не був тяжкий день? Просте домашнє завдання кидаю парам. А чи ви хоча б на 2 тижні, бо не на 2 години, бодай на 2 тижні, підміняли свою дружину? Особливо ті, котрі кажуть, та я ж тяжко працюю цілими днями, а вона сидить вдома, нічого не робить. Коли в нас було досить сильне випробування, і дружина мусила бути при її помираючій тяжкохворій мамі в лікарні 2 тижні, я був тоді з 2 діточками, які в нас на той час були. Так от, після цього відчуття на собі нічого не робіння вдома, це при тому, що ще моєї роботи ніхто не відміняв із звітами, із писанням, коли вона приїхала, перше, що я зробив, це купив їй квіти. Не тому, що довго її не бачив і засумував, а тому, що зрозумів цінність отого, як хтось каже, нічого не робіння, а просто живої, задіяної, активної присутності. Де я не міг сказати, татко змучений. Бо діти потребували мене. Мали якісь різні питання, десь посварилися, щось там не прибрали, і їсти поготувати, а ще їм дати увагу поспілкуватись. Я ж не хочу бути тим
статистичним семихвилинним татком в Європі, котрий тільки з дітьми спілкується, відвозячи їх до школи. Я хочу знати, в якому вони світі живуть, що переживають. І, можливо, тоді в тому підлітковому віці вони до мене прийдуть і щось запитають. Адже авторитетом стає не той, хто правильний, а той, хто є поруч і не відкидає. Тоді, чи я хочу бути авторитетом для своїх дітей, чи я дозволю, щоб ним став інтернет і вулиця? Глибше, чи я хочу бути героєм для своїх дітей і прикладом для наслідування? Яким вони мене запам'ятають? Великим неприсутнім? Чи навіть незважаючи на змученості, коли мені щось не вдається, на помилки, але щоб я дозволяв, що вони скакали по мені, чи разом з ними щось робили, чи ніколи я, щоб не махнув рукою і не сказав, я не маю на вас часу. Я хочу, щоб мої діти мене запам'ятали живим і присутнім, навіть незважаючи на мої помилки чи невдачі. І це можливо. Бо якщо я собі задам запитання не чому, а заради кого? Заради їх погляду і посмішки. Заради будування цієї довіри. Моя і ваша присутність з тим, кого ми любимо, є вкрай важливою. До нових зустрічей. Думати не боляче. Вірити не страшно.